Як показали результати акції, водії знають про нововведення, що почали діяти з минулого року. Проте деякі забувають вмикати світло, мотивуючи це різними причинами. Ми зараз включив, і що ви десь розмістити так красиво? Проводка горить. Більшість водіїв позитивно оцінюють зміни до правил дорожнього руху. Дехто зізнається, що їздить з увімкненими фарами за межами міста цілий рік задля власної безпеки, щоб бути більш помітними на дорозі. А для менш сумлінних не зайве нагадати. А коли людина їде і не включила світло фар, або де не ходили вогні, поза населеним пунктом, згідно статті 122 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, до неї виноситься, на неї складається адміністративний протокол, за даною статтею 122 визначає штраф від 425 гривень. Вмикати ближнє світло або ходові вогні за межами міста слід з 1 жовтня по 1 травня. Аби не забувати про це, правоохоронці роздають власникам авто листівки, що мають нагадувати про вимоги правил. За матеріалами сектору зв'язки з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.